Маленька я сказала б собі дорослі, не припиняй вірити у дива, ніколи літо, ніколи осінь. Всім привіт! Ми студенти КДПУ і ми обожнюємо дітей. А ще більше ми любимо їхні щирі та теплі емоції. І сьогодні ми хотіли подарувати посмішки маленьким товаришцям. А також запитати, чи знають вони, хто такі студенти? Ну що, ходімо з нами? Хто такий студент? Це дорослі люди. Люди, які навчаються в університеті. Люди, які мені треба подати в інституті. Це учителька. Студент – це така людина, яка вивчилась добре у школі і пішла навчатись далі. Студент – це людина, яка закінчила школу і просувається далі. Це той, хто закінчив школу та хоче мати дуже велику освіту. Той, хто закінчив школу і вчиться далі. А чим займаються студенти? Вони займаються технологією. Навчаю. Вчення. Крім навчання, якщо захочеться, він може працювати. Як стати студентом? Прийти в професію. Треба вчатися добре. Закінчити школу. Треба багато вчити. Треба багато навчати. Треба вивчити. Заробляти гроші. Щоб стати студентом, потрібно гарно вивчитися в школі. Треба багато вчитися та бути наполегливим. Потрібно закінчити школу, дуже гарно навчатися. Ви б хотіли бути студентом? Так, хочу. Так, хочу співати. Так, хотіла б. Так. Ким ти хочеш працювати? Так. А ким ти хочеш стати? Лікарем. Так. А ким ти хочеш стати? Шахістом. Так. А ким ти хочеш бути? Або шахістом, або працювати на шахті. Вертольоти у тебе, найдовша пісня співа, потемрява, дуже слабка, коли віра жива. Вертольоти у тебе, найдовша пісня співа, потемрява, дуже слабка, коли... Ну що ж, ми почули думки малечі щодо студентів та студентського життя. А найголовніше, подарували їм радості ми. Дякуємо малим за їхні щирі відповіді. Сподіваємось, вони отримали задоволення від спілкування з нами та від солоденьких призів. А з вами були студенти КДПУ. Па-па! До нових зустрічей!